Та щоб Путін здох, що я хочу, щоб. Нікуди ми виїжджати не будемо, та сама. Тебе тягне сюди, бо тут все твоє. Вибух були зненацька, не могли хлопці зреагувати зразу. Ну, до нас, слава Богу, не долітає. Ну, що це зривається? Це прильот? Звісно, це прильоти, це прильоти вже до нас. Напруга є, залишається напруга, але держимося. На даний час ви знаходитесь в моєму подвір'ї. Це трапилося 21 березня 2022 року, близько 10-ї ранку. В іншому селі я працюю, і ми тільки виїхали із дому, коли мені сказали, що у твій будинок попав снаряд. Який іменно, ніхто нічого не сказав. Ми приїхали сюди, тут, от на даному місці, де ви стоїте, тут було розбите дощ, зараз, звісно, йдуть ремонтні роботи, а так крищі на тій хатині не було, тут зруйновано було все. Ми заміряли пробоїну, то вона була близько 20 сантиметрів. А оце таке було, 6-го перед Іваном купала. 6-го числа оце таке у нас було. Тут таке творилося, що не дайте Бог. А перед цим ще було якраз в колхозі, хлопці ж погибли в нас. Це було серед білого дня, коли на таку була очистка зерна. У нас йшла уборка. Вибух були зненацька, їх просто... Не могли хлопці зреагувати зразу, тому що вже ми частково привикли до всіх обстрілів і не на все реагуємо. Тому так скоїлося. Може, в цьому є якась і наша провина керівників. Ну, ми дуже співчуваємо рідним, близьким. За весь час війни у нас одна людина загинула. 4 чоловіка було поранено. Якщо брати зруйновані будинки, де потрібно капітальний ремонт, це в нас на території порядка 9 будинків. Всі остальні – це порядка десь на даний час, це десь порядка 40 будинків, які пошкоджені, ну, будемо казати, неодноразово. Звісно, страшно. А як стріляють, ось бухкає, звісно, страшно. А це що бухкає, ви вже розрізняєте? Звісно, це ось з тої сторони. Сюди опять до... Ну, до нас, слава Богу, не долітає. Ну, що це зривається? Це прильот? Звісно, це прильоти, прильот, це прильоти вже до нас. Я вже привик, що 4-5 місяців тут з одної сторони в одну, з другої в другу, так що. Ну як можна поїхати отсюди? Як я тут родилася, хрестилася, батьки мої всю жизнь тут жили, з діда, з прадіда, ми на одному місці живемо. Там це чоловікова теж, вони тут жили спокон віков. Виїхало мало людей, всі ж розумієте, що городи, присадибні ділянки, все остальне. Люди бояться бросати свої домівки, живуть тут. Кожного є мрія вернутися в свій рідний край, в рідне село, в рідну домівку, тому що де б ти не був, а своє це є село, і тебе тягне сюди. Ти гість тільки один день десь, все остальне ти вже не там ніхто, тобі, ти просто так, там, тебе тягне сюди, бо тут все твоє. Наразі ми знаходимося на території Криворізького району, Широківська громада, яка межує з Херсонською областю. Наразі ми знаходимося населений пункт Ганівка, який останній населений пункт Криворізького району. Тут ситуація, як ви бачите, спокійна, але, як би сказати, так шумно. Шумно відчуваємо деякі незвичні шуми, працюють наші війська, працюють і не підпускають ворога до нашої території. Ворог не наблизився не на метр до Криворізького району. І прикордонні території нашого району повністю контролюються Збройними силами України. Та щоб Путін здох, що я хочу, щоб. Нікуди ми виїжджати не будемо, та сама. Помагаємо людям, чим можемо. Даємо шифр, але ж ви бачите, що ж не
Люди тільки перекрили, воно п'ять прильот, п'ять побило той шифр. Тому напруга є, залишається напруга, але держимося. Слава українській нації і пиздець Російської Федерації. Так, да, це мене дочка так каже.